Параграф 23. Суспільне і церковне життя на українських землях у 14-15 століттях. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, які зміни в соціальному устрої відбулися порівняно з попередньою добою. Чим була зумовлена поява нових соціальних верств? Як розвивалося церковне життя на українських землях у 14-15 століттях? Що таке стане, шляхта, магнат? Соціальна структура суспільства. Тогочасне українське суспільство мало становий характер для соціальної структури суспільства, що зазвичай містить декілька станів, характерна ієрархічна будова, підпорядкованість одних станів іншим. Стани великі соціально правові групи людей, що відрізнялися між собою спадковим, закріпленим у законах становищем у суспільстві певними правами, привілеями та обов'язками. Стани поділялися на привілейовані, напівпривілейовані та непривілейовані. Соціальна структура українського суспільства 14-15 століття була досить різноманітною. Вона поєднувала стани, які існували за часів Русі України та в період перебування українських земель у складі інших держав. До привілейованих станів належали князі, пани, зем'яни, бояри, духовенство, до напівпривілейованих різноманітні групи міщан патриціат, бюргерство, плебс. Непривілейованими були і різноманітні групи селян, слуги, данники, тяглові. У 15-16 століттях соціальна структура суспільства спростилася. Різні групи землевласників сформували єдиний привілейований стан шляхту. Міщани незалежно від майнового стану отримали єдині права. Те саме відбулося з різними групами селян. Духовенство утворювали церковні люди, окремий привілейований стан українського суспільства. Вони не підлягали світському суду, а в разі потреби потрапляли під суд єпископів. Духовенство поділялося на верхівку митрополит, єпископи, архієпископи та інші. І рядових священнослужителів. Найбільшу частину складали парафіяльні священники, життя яких мало чим відрізнялося від життя більшості селян. Панівні привілейовані стани суспільства та їхнє життя. На кінець 15 століття більша частина українських земель опинилася під владою Польщі та Великого князівства Литовського. Ці держави мали дещо відмінні соціальні структури. У Польщі всі панівні стани суспільства називали шляхтою. Шляхта привілейований стан у Польщі, Угорщині, Литві на українських і білоруських землях, що в 14-18 століттях входили до складу Польського королівства і Великого князівства Литовського. Належність до шляхецького стану забезпечувала людині широкі права і привілеї. Головними обов'язками шляхти були військова служба власним коштом і сплата невеликого грошового збору. Магнат найбільш знатний представник шляхти. Через свої представницькі органи місцеві сеймики та загальний сейм шляхта визначала політику держави. У Великому князівстві Литовському панівний стан був більш різноманітним. Тут поєднувалися елементи власне Литви, Русі та Польщі. У другій половині 14-го на початку 16-го століття відбувалося формування єдиного панівного стану із загальними правами, привілеями та обов'язками, що теж отримав назву Шляхта. Шляхтичі входили до шляхетської корпорації, що вирішувала різні питання життя повіту та могли бути обраними до повітових органів влади і Сейму. Крім права носити і використовувати зброю, шляхта мала широкі привілеї в торгівлі та землекористуванні. Шляхта виробила своєрідний кодекс шляхетської честі. У суді слово шляхтича не потребувало доказу. Шляхтич, який скоїв злочин, підлягав шляхетському суду і позбавлявся привілеїв. Одночасно, з наданням привілеїв запроваджувалися і певні обмеження на зростання кількості шляхти за рахунок переходу з інших станів. Шляхта була неоднорідна за своїм майновим становищем, умовно її поділяли на три основні групи: дрібна шляхта, середня шляхта і магнати. Дрібні шляхтичі мали від одного до 50 селянських дворів, магнати кілька або десятки тисяч. До панівних верст населення також належала частина духовенства, вищі ієрархи, митрополит, єпископи і тощо. Князь Костянтин Острозький. Особливе становище в тогочасному суспільстві і навіть серед панівного стану посідали князі. Це були нащадки князівських родів Рюриковичів, Гедеміновичів, Ольгердовичів. Вони мали своє військо і у їхніх володіннях діяло князівське право з власними податками і судом. Наймогутнішим князівським родом були острозькі. За родовими переказами вони походили від князя Романа батька Данила Галицького. Найвідомішим представником родини Острозьких був Костянтин Іванович. Близько 1463-1530 року великий гетьман Литовський, головнокомандувач литовських військ протягом 26 років. Каштелян Віденський загалом у володінні гетьмана було понад 30 міст і містечок, а також щонайменше 500 сіл. Йому належали більше ніж 40 тисяч селян чоловіків. Константин Острозький був ревним захисником православної церкви від наступу католицизму. Він організував захист українських земель від татаро турецьких набігів системою міст і замків та навіть сам здійснював походи проти татар. Церковне життя в другій половині 14 15 століття. А важливу роль у житті українського суспільства 14 15 століття відігравало духовенство, яке складало майже десяту частину населення. Православне духовенство поділялося на дві категорії: біле, парафіяльні священники і чорне, чернецтво вищі ієрархи. Приєднання Галичини до Польщі призвело до насильницького насадження католицтва. Поряд із наявними православними єпископствами створювалися католицькі для ще не існуючої парафії. У 1375 році Папа Римський задовольнив прохання польського уряду про заснування в Галичині католицької митрополії архієпископства. Йому були підпорядковані перемишельське Холмське, Володимирське, Луцьке, Кам'янецьке і Молдавське єпископства, хоча католиків у краї в цей час майже не було. Наприкінці свого життя польський король Казимир III домігся від Константинопольського патріарха згоди на створення окремої Галицької православної митрополії 1371 рік, проте вона проіснувала лише до 1401 року і була підпорядкована Київському митрополиту. Проблема православної церкви турбувала і правителів Великого князівства Литовського. Після Кревської унії в Литві почало поширюватися католицтво. Це викликало опір з боку православної церкви і руських князів. Вони підтримали литовського князя Вітовта в боротьбі з пропольське налаштованим королем Ягайло. Зміцнивши свою владу, Вітов здійснив спроби вивести православну церкву на своїх землях із підпорядкування московської митрополії. Перша спроба в 1406 році виявилася невдалою. Друга спроба була здійснена в 1415 році, коли в місті Новогрудок собор православних єпископів українських і білоруських земель обрав окремого київського литовського митрополита Григорія Самблака. Проте, після його смерті в 1420 році, Вітовт був змушений визнати зверхність над православними московського митрополита Фотія. У 15 столітті було зроблено спробу об'єднати католицьку та православну церкви у 1439 році. На Вселенському соборі Флоренції було укладено унію між вселенським, Константинопольським патріархом і папою римським. Однак унію не визнали в московських та українсько-білоруських землях. Московське духовенство обрало своїм митрополитам Іону, що започаткувало автокефалію самостійність московської митрополії. Після захоплення турками в 1453 році Константинополя вплив московського митрополита посилився. Литовські правителі, не бажаючи залишити своїх численних православних підданих під впливом і зверхністю московського митрополита, у 1458 році відновили Київську митрополію, яка остаточно відокремилася від московської та була підпорядкована безпосередньо Константинопольському патріархові. Митрополитам обрали Григорія Болгарина. Православна церква у складі Польщі і Литви перебувала в становищі другорядної та залежала від світської влади. Запам'ятайте дати: друга половина 14-го, початок 16 століття, формування шляхти як привілейованого стану 1371-1401 роки, час існування Галицької православної митрополії. 1375 рік заснування в Галичині католицької митрополії архієпископства, 1439 рік Флорентійська Унія.